Перемагає той, хто не схожий на інших. Той, хто цікавіше, яскравіше, талановитіше. Відрізнятися – безпрограшна стратегія. Ми готові допомогти вам реалізувати цю стратегію у всесвітній мережі. Інтернет відкриває компаніям нові ринки, нові можливості для маркетингу, нові горизонти. Мільйони людей у всьому світі щоденно заходять в мережу для того, щоб спілкуватися, обмінюватися інформацією, співпрацювати, купувати. Аудиторія ваших інтернет-проєктів постійно зростає, і сьогодні як ніколи важливо зробити крок їй назустріч. З 2004 року ми допомагаємо нашим клієнтам розвинути бізнес за допомогою мережі інтернет, шляхом залучення цільової аудиторії, підвищення її лояльності і зміцнення бренду клієнта. Ми не продаємо послуги, ми вирішуємо завдання бізнесу в інтернеті. Комфортна співпраця з командою експертів, комплексний підхід до вирішення маркетингових задач – це саме ті принципи, які ми закладаємо в основу роботи з нашими клієнтами. Наші освітні проекти та конференції від кращих експертів інтернет-маркетингу допоможуть вам увійти в море інтернету єдиним правильним курсом. Зростання вашого бізнесу – наша спільна справа. Виділяйтесь і будьте лідером разом з компанією «Промодо».